Всем знаю привет, вы на канале Штатки-то Буктюб, снова я, с вами Алиса. Сегодня у меня такая цікавая та прикольная книга, яка называется «Поштар». Ось, авторка. Ось, вы должны старий Леся, дуже дякую старому Леву, що біженцям, дітям із України дає таку змогу, що брати в книгарнях його книги, читати та повертати назад. Ось, це про те, що в лісі, ось, у кожного була своя професія. І вовк, який не любив людні місця, він був поштарем. Ось, наприклад, був ведмідь фрилансером, а сова наглядала. Ось, одного разу він побачив неявний лист. Подумав, що це зайчиків. А мама сказала, що у них навіть нема червоних носків. Ось. І так він постійно думав. Потім побачив печиво з цим же шапкою горіх жолудя. Ось. Спитав білки, це не її. Спитав про печиво у кабана, який був в ресторані, не його. Ось. Питав ведмія, не знаю, бджоли, не знаю. Ось одного разу він побачив сліди, коли ще бачив одну таку лист. А що трапилось, що він знайшов того, хто це робить, це знаєте, якщо підпишетесь на цей канал і прочитайте оцю чудову книгу. Усім рекомендую, читайте різними мовами, тільки не російською, бо навіщо вам це потрібно? А всім па-па-па-па!